Щодня – день до перемоги. Щодня тримаємо свій особистий фронт. Щодня надихаємось тріумфом мужніх українських захисників. Уявляємо той день, коли скасують сирени, комендантську годину та енергетичні тривоги. День, коли звідусіль лунатиме гімн вільного незалежного народу. З пляшкою шампанського у яскравій сукні чи святковій сорочці. А як ви візуалізуєте День перемоги України? Ходімо запитаємо в наших народних експертів. Хай вона настане, по-перше. І щоб ці кляті виродки вже пішли звідси і залишили нас просто у спокої, і все у нас було добре. Відсвяткувати, звичайно. Поздоровити воїнів ЗСУ. Задонатити їм. І випити за їхнє здоров'я та перемогу. Та сльозами на глазах. А що б хотіли зробити найперше в цей день? Ну, поїхала б додому. А звідки ви? З Краматорська, Донецької області. Поки нема можливості. Душа болить. Дуже хочеться до сліз. Подзвонити усім друзям, родичам, поздравити їх. Та напитися горілки з друзями і забути усе як страшний сон. Найперше погуляти, якщо день перемоги, значить треба все відбросити і гуляти. Я думаю, він буде скоро. И он обязательно будет. Вот. И мы победим, возвратим все наши земли, и все везде будет Украина. Я буду просто радоваться, когда это наконец-то произойдет. Поэтому ждем с нетерпением и будем рады и счастливы. Что буду делать, еще не знаю, честно, не планировала. Уявляю, когда мы будем уже в себе вдома, мы будем очень радіти в своей квартире зі своими родичами. Найперше. Дітей побачити, зараз вона, дочка, не тут, не в Дніпрі. Я знаю, з родиною зустрітися, подякувати військовим. Я не знаю, що буду робити саме в цей день, але вже знаю, що я буду робити після перемоги, тому що мій чоловік і всі мої друзі зараз на війні. Тому ми вже домовились, коли вони вже повернуться, ми одразу просто беремо квитки та їдемо на кудись відпочивати, так, щоб нікого не було, білий пісок та й все, більше нікого. Я хочу, щоб залишились всі живими, щоб не було ні сліз, ні смерті, нічого. Усі живуть. Це буде таке щастя для нас, для всієї України. Я точно буду від радощів плакати, мабуть. І буду дякувати нашим бійцям за те, що вони роблять таку важливу справу для нас зараз. Але ж я навіть не уявляю, це буде, мабуть, найкращий день мого життя після того, як я народила дитину.